Нещодавно соціальними мережами розлетілося ось це відео. Я тебе сказав вийти з автобуса. Не чуваріть на мене. Я сказав вийти. Я не вийду. Я не вийду до тих пор, поки мені сотрудники поліції не приїдуть. Ви тільки подивіться, водій душить хлопця, той навіть почервонів. Оце так сила. Дурі псих, я тебе задавлю. Вийди з автобуса. А все через те, що водій просто не захотів вести хлопця без грошей, бо той пільговик. Тож я вирішила зробити експеримент та перевірити, як в Києві перевізники відносяться до людей з правом пільгового проїзду. І в цьому мені допоможе Олександр. Він воював на Сході і має посвідчення учасника бойових дій. Це можна сказати, що єдина пільга, яка більш-менш працює, тому що держава дуже багато пообіцяла, ну мало чого може зробити. Отже, вирушаємо з Олександром на автостанцію Деміївська. Там, окрім державних представників, є й приватні компанії. І виявляється, що одна з таких компаній взагалі не дотримується законів України. У них виходить так, що приходиш купувати квиток, вони тобі продають все. Ну, тебе касир зразу попереджує на державній автостанції, що тебе може водій не посадити. Тож, іду перевіряти. До Дніпропетровська є щось? В смысле льготних нету. А за повну вартість є? За повну вартість. Отакої. На державному автовокзалі учаснику бойових дій не продали квиток. А хоча повинні, в законі ж не вказана кількість пільгових місць. Іду з Сашком до представника перевізника на вокзалі. А я тут на касу прийшов, я учасник бойових дій, прийшов на касу, запитую з приводу, щоб мені до Дніпра їхати сьогодні. Вони кажуть, три якихось пільгових місць, можете щось? Саме на компанії Гонцов? Так, саме на нашу компанію. Бо держава за 2017 рік не допомогла жодної позиції. А от я в соціальній мережі знайшла відео. І виявляється, що цієї компанії вже не вперше такі проблеми з захисниками України. Ми вирішили, що досить вже спілкуватися в мирному руслі. Досить цих попереджень, прийшли сьогодні, і в ультимативній формі ми пояснили перевізнику, що далі ми не дамо їм заробляти кошти на території України, якщо вони не будуть поважати захисників цієї України. Проте навіть такі публічні звернення на перевізника не вплинули. А зараз ми з Олександром спробуємо проїхатись на міському маршруті. Цікаво, чи пустять нас туди. Заходимо в автобус приватного перевізника, я сплачую за проїзд, а до Олександра навіть немає питань. А що ж з громадським транспортом? Тут проблем не буває. Тож, на жаль, наразі пільговий проїзд у приватних підприємців залежить лише від їхньої порядності.